Хочу обратить ваше внимание на один из крупнейших модельных интернет-магазинов Hobby.NUA. Ассортимент магазина рассчитан как для юных моделистов, так и для взрослых дядек. Здесь представлены различные товары на любой вкус и кошелек. На сайте можно найти как традиционные классические модели, так и редкие эксклюзивные. Также присутствует огромный выбор сопутствующих аксессуаров, инструментов и модельной химии. Система фильтров поиска товара поможет сэкономить ваше время, а квалифицированный персонал магазина оперативно обработает ваш заказ и отправит в любую точку земного шара. А указав в заказе промокод, указанный в описании к ролику, гарантированно получите скидку 7%. Hobby.NUA – это твои увлечения. Доброго вечора, ми з України. Продовжимо збирати діораму під робочою назвою «Пустельний патруль». Так як я останнім часом фінальні фото роблю на фоні чорної тканини, то можна навіть назвати «Нічний пустельний патруль», тому що все буде нібито в темряві. І ось, друзі, у попередній серії ми все зібрали, все докупки, і фігурки, і автівку, все-все-все. Я навіть даже вже загрунтував. Але, як бачите, от нам, мабуть, от по цьому фонарю видно, що не дуже якісно загрунтував. Ну, все тому, що грунтую я в гаражі, там завжди сутінки, і не додивився. Ось, і ось зараз я маю бажання починати це все фарбувати, але не маю бажання доставати свій аерограф. От як із цієї безвихідної ситуації вийти? А ось як. Я зараз відставлю автівку на потім, а зараз буду фарбувати наших доблесних воїнів. Щоб їх звідсіля достати, потрібно спочатку убрати кулемет, потім забрати кермо. Ось, і тепер вони у нас витягаються. Водій та кулеметник. Як бачите, я кулеметнику у ноги вже вставив утримувач кулемета. Я вирішив, що це єдине вірне та правильне рішення. Так, друзі, як бачите, перше базове фарбування я зробив. Ось так виглядають наші фігурки. Вони, як бачите, сидять на тих фарбах, які використовувались при базовому фарбуванні. Єдине, що оцей держач під кулемет, він був пофарбований ось таким кольором XF60 від Tamiya Dark Yellow. І невеличкий спойлер, саме цим кольором буде фарбуватися вся наша автівка. Основний колір уніформи наших солдат – це ось оцей British Khaki. І ось хочу сказати, що ви самі можете побачити, що у цього персонажа він чомусь вийшов трохи темніший, у цього трохи світліший. І це я помічаю не перший раз, якась така фарба для мене не дуже зрозуміла. А так, хочу сказати, що фарба SE мені подобається. Це вона така матова, ніякого блиску на фігурках немає. Це дуже якби добре. Після висихання вона має приємний вигляд та колір. Так, ну що, друзі, у мене гарний настрій. Я тільки що заправив свою автівку диспаливом за 57 гривень за літр. А також зайшов у малярно-скотчну крамницю та купив собі малярного скотчу. Завдяки цьому в мене є натхнення покрасити нарешті цю автівку. Не потрібно, не потрібно. Нам і так добре. Ні, хлопці, вилазьте з машини. Ні, ми будемо сидіти тут, нам подобається тут. Ну, якщо ви не вилізете, то станетесь такими недофарбованими, і вас дівчата не будуть кохати. А, ну раз так, то тоді ми вилазимо, звісно, звісно. Так, до побачення, наші друзі. Остається в нас автівка, значить, в мене буде, ну як прийнято, чорний низ, світлий верх. Чорний низ – це чорним покрасимо раму знизу, її, мабуть, і видно не буде. Це буде рама отут знизу, мабуть, оця частина, радіатор, пол і, мабуть, пол отут теж буде чорненький. Сама автівка буде ось такого кольору, темно-жовтий. Тут з кольором цікава така річ. В інструкції нам пропонують покрасити машину ось такий колір.
він у них називається пісочний, а на боксарті автівка, ну, майже жовта. Тобто, як ото така нескладушка, ну, тому я буду красити ось такою фарбою. Тим паче, що в мене більш-менш подібного до цього кольору фарби більш немає. Ну і трохи буде білого. Білого. А це у нас акумулятор буде білий та резина на колесах буде біла. Ну, може ще які де фарби буду використовувати, я потім обов'язково вам покажу. Але от основні базові це оці три. Так, ну ось усе, на що я спромігся на зараз. Значить, самі фарби ви бачили. Що тут цікавого? Саме не цікаве це кузов. Тут крім цієї фарби більш нічого не було, але тут ще будуть доработки. Оце сидіння. Асі пропоную пофарбати у чорний колір, але щось мені кажеться, це буде занадто траурно. Мабуть, я його все ж в якийсь із коричневих тонів покрашу. Колеса. Колеса тут, значить, наче обода в колір всієї машини, а шини повинні бути білими. Я це ще не робив, не фарбував, але думаю, що я також не буду брати чисто білий колір, а візьму біло-сірий, в мене є, наскільки я пам'ятаю, від ICM. Мені здається, біло-сірим буде більш, ну, правильніше, скажімо так. Ось ця деталька, значить, у нас тут прокрасив алюмінієм фонарі. Ну і знутрі чорною фарбою підкрасив пол. Ну, мабуть, треба буде ще прийти, щось не дуже мені подобається. Хоча, видно, це не буде за ногами. Так що подивимося на це все. Ну і саме цікаве, це корпус. Значить, вирішив я пофарбувати і двигун. Хоч цього можна було не робити. Звідсіля його видно не буде, а з-під низу машину ніхто дивитися не буде, бо вона буде приклеєна намертво. Все ж таки якось так підкрасив я двигун, підкрасив у іржу вихлопну трубу, як бачите. Це покажу зараз, що це були за фарби. Спереді також фари покрасив алюмінієм і методом сухого пензля виділив емблему на решітці радіатора. Навіщо це зробив, сам не знаю, але тут зверху ще буде декалька, і я думаю, що поєднання декалі та оцього видалення дасть який то цікавий ефект. Подивимось. Ось. Ну, якщо бажаєте, зараз швидко складу, як воно повинно бути на зараз. Ну, якось так тут треба буде кузов сильніше туди придавити. Ось така цікава моделька виходить. Забув сказати, що виділив також алюмінієм люк бака, але, як ви розумієте, це було робити зовсім не потрібно, тому що бак видно не буде взагалі. Ось тут залишилось буквально трохи пофарбувати, як там колеса, кулемет, що там ще, акумулятор, запасне колесо, скатка і ручка для заводки. Руль я також пофарбував, він чорного кольору десь там сховав, не покажу зараз. Тобто роботи залишилось дуже мало, я думаю, буквально за декілька годин я з базовою покраскою цієї автівки покінчу. Ледве не забув показати. Значить, алюміній, це ось отаке в мене було. Дуже-дуже мені подобається цей тюбик від АК. Від АК всім рекомендую, якщо бажаєте і побачите, можете сміло купляти. А іржа, це ось отаке. Де тут у нас почало? Оце, да? Оце іржа. Ну, таке. Таке, скажімо так, якщо порівнювати з акашною краскою, то чуть-чуть мені подобається менше. Що ж, з точки зору базового фарбування я з автівкою покінчив. Тобто вона вся пофарбована, отака ось гарна, красива. Ну, давайте
подивимось поближче. Ну, по-перше, наші ці хлопці як були у базі, так і залишились. З ними я поки що нічого не робив. Так, отберемо кулемета. Ось такий гарний кулемет. Кулеметник. Ой-ой-ой, прилип чи що? Чи? Ага, все. Кулеметник відібрали. Так, як бачите, вони сиділи на такому гарному майже кожаному сидінні. Воно повинно бути чорним по інструкції, але я схитрив, зробив його таким коричневим. Трохи методом сухого пензля застарив це сиділо. І такий вийшов гарний у них диван. Так, колеса. Ціла купа колес в мене лежить тут у кузові. Це, по-перше, запасне колесо. Воно саме біле, тому що воно ж запасне, воно не їзде. І чотири основних колеса, вони пофарбовані біло-сірою фарбою. Тобто вони ледь-ледь такі, ну, підгрязнені, скажімо так. Тобто вони у нас їздові. Потім скаточка теж пофарбована коричневим кольором та трохи бафом підсвітлена. Ну і наостанок з такого цікавого, це от ось такий ось акумулятор. Він такий чорно-білий. Ну, такий він на боксарті от такого кольору я її зробив. Не знаю, чи він такий, але ось такий. Можливо, я десь знайду якусь лейбочку та прилеплю чисто так для, ну, прикола, скажімо так, тому що ми з вами не знаємо, які були на той час фірми-виробники акумуляторів, які в них були логотипи. Тому я можу сюди приліпити все, що захочу, і, як би кажуть, people's have it. Ну і там от лежача ручка, яка заводить це все діло, нашу шарманочку. Вона буде також чуть попозже приклеєна. А так пройшовся трохи, опять-таки, тим бафом. Не сильно це видно, але, ну, дійсно тут є невеличке висвітлення. Хочу сказати, що я трохи лапухнувся, треба було додати в цю фарбу трохи білої та висвітлити аерографом, але щось я одразу про це не подумав, а зараз вже, мабуть, пізно, вже оставлю так, як є. Тобто зараз я це все покрию глянцевим лаком, для того, щоб нанести смивку та декалі. А поки лак буде сохнути, я, мабуть, все ж таки доведу до ума наш екіпаж, наших чоловіків.